Алкоголь та цигарки подорожчають, ціни стрибнуть вже у травні. Причина – зростання вартості акцизів. Так вирішила Верховна Рада. Чи стануть вінничани від того менше палити чи пити, дізнавалась Тетяна Орлова. Подорожчання міцних і слабоалкогольних напоїв та цигарок насувається на українців. Уряд планує підвищити акцизи з травня. Проте ажіотажу у вінницьких магазинах немає. На зростання вартості цих товарів городяни реагують спокійно. У нас люди такі, що завжди будуть купувати, наскільки піло не повисли. Так як ми часто не вживаємо, так по праздниках, то прийдеться, як іншого вибору немає. Ціни на алкоголь та тютюн зростуть вдруге за останні 3 місяці. Проте покупці ще не відчули і першого подорожчання, пояснюють експерти. Роздрібні мережі купують товар з великими партіями. Зараз допродують старі запаси. Нові цінники виставлять на початку літа. З урахуванням подорожчання, підвищення ставок акцизного збору з 1 березня та з 1 травня вартість пляшки горілки може коштувати в районі 40 гривень, тобто 38-40 гривень. Виробників алкоголю на Вінниччині практично немає, а на постачальниках сировини збільшення акцизного податку не позначиться. На спиртзаводах області турбота одна – як не втратити свої виробництва. У 2008 році ми виробляли 4,5 мільйони декалітрів, то вже в 2013-му у 2 рази менше. Економісти в зростанні акцизного податку бачать більше плюсів, аніж втрат. І не тільки тому, що бюджет поповниться 2 мільярдами гривень. Кажуть, виробники алкоголю прибутків не втратять. А от із тіні вдасться вивести чималі суми. Найбільш важливим підвищення акциз ставок акцизного збору є інструментом для боротьби з іншою, найбільш серйознією проблемою – це тіньовим обігом підакцизних товарів в Україні. За висновками експертів, яких десь порядка 25% ринку знаходиться в тіні. Загалом акцизи на алкоголь в травні зростуть майже на 40%, а тютюнові вироби – на чверть. Ініціатори непопулярного кроку переконують, в США та країнах Європи дорожнеча тютюну та алкоголю – норма. Мовляв, таким чином тамтешнє суспільство демонструє свою прихильність до здорового способу життя. Тетяна Орлова, Олександр Малий, телеканал «Віта».